Доброго ранку, дорогі друзі! Ми завітали на виставку українського художника-авангардиста Петра Бевзи, яка називається «Проникнення». Отож, хто куди проникає і що саме висловлює художник на своїх полотнах, дізнаємось саме зараз. У безпредметному мистецтві автор передає свої емоції на полотні виключно за допомогою гри кольорів і світла. Виставка називається «Проникнення». Чому така назва? Ця виставка – частина великого мого проєкту, який називається «Інний», тобто «Інакший». Це таке старе українське слово, яке зараз мало вживається. І проникнення – це щось пов'язане із присутністю глядача і присутністю чогось невідомого, наприклад, Всесвіту чи Божественного, чи чогось інного. Для тих людей, які не розуміють абстрактне мистецтво, що ви порадите? Як навчитися його сприймати? Відповідь дуже проста. От людина не може не розуміти абстрактного, тому що, наприклад, любов, як ви любов покажете? Що таке, наприклад, любов? От є страх. Як ви показуєте страх? Так, звичайно, це можуть бути такі чорні каракулі, наприклад. А любов – це ми звикли, що це, наприклад, червоний колір там, чи жовтий. От так от і розумієте. Найкраще відкрити своє серце. От і живопис – український чуттєвий живопис. Тобто пов'язаний якраз із серцем, а не з логосом, не з розумом. У психології існує такий напрям, як кольоротерапія. А на вашу думку, як кольори впливають на психологічний стан людини? Вони впливають на психіку, безумовно, і впливають як конструктивно, так і деструктивно. Я намагаюся будувати гармонійне середовище. Я намагаюся робити картини, які людині можуть допомогти в тому складному процесі самоідентифікації, який, власне, тепер гіперактуальний для всіх. Это очень интересные работы, и в каждой из них я вижу какое-то существо или персонажа из древности, напоминающее мне о моих поступках, и, ну, то есть прямые ассоциации со мной. В каждой картине будто что-то такое необычное, что заставляет задуматься, что вообще происходило вокруг художника, когда он это творил. Очень много энергии, и энергетика очень классная от работ. И самое интересное, что действительно кажется, что как бы абстрактную живопись очень легко делать, а я как художник понимаю, насколько сбалансированы вещи композиционно, как они уравновешены. Побачити виставку ви можете у галереї «Карась» на Андріївському узвозі. До речі, триватиме виставка до 3 квітня, а вхід безкоштовний для всіх. Дорогі друзі, на цьому я з вами прощаюсь. Бажаю приємно провести час.